20 хірургічних відділень, вони були розраховані на мирне життя. Сьогодні вони працюють більше, ніж будь-який самий потужний госпіталь у світі. З важких всі знають, що перитоніти, на жаль, поранення в серце, поранення голови. Вони наскільки важко лікуються, що не можна сказати, ось завтра буде краще, а ось там через тиждень буде ще краще. Були такі пацієнти, яким робили 16-18 операцій. А сьогодні один з них під'їхав і показав мені, що він підтягується на турніку 10 разів. І я так думаю, боже мій, якби ще 8 місяців тому він мені це казав, я б не повірив. Дуже багато було прийнято поранених героїв. Кожного дня працюємо напружено, 50-100 операцій. Робимо все можливе, щоб хлопці, які до нас поступають із лінії фронту, із Східної України, виживали. А для цього потрібно, щоб фахівці весь час займалися своєю самою найважливішою справою – рятування героїв. І сьогодні кожна оперативка і кожний збір наших лікарів посвячений тільки цьому. І 95,1% наших героїв після нашої лікарні повернулися додому. Це саме важливе, що ми змогли зробити за цей 23-й важкий дуже рік. Ми 10 років приймаємо поранених. Інколи бачиш хлопця, якому 20 або 25, і розумію, що стати таким справжнім українцем для нас всіх дуже важливо. І ми пишаємося кожним воїном, який відстоював нашу землю. Це дуже важко не тільки лікувати, а й бачити. Всі вони мужньо виживають і повертаються і до війська, і повертаються до роботи, до своїх близьких, мають свої мрії. В середньому у нас кожен воїн буває 3-5 днів. Він за цей час встигає сам задихати, прооперуватись і поїхати далі в 10 місць нашої країни на реабілітацію. Дуже важкі хлопці, якщо вони одужують, вони по суті не встигають всього сказати, ми одержуємо листи, де вони це все описують, свої почуття. І руки медсестри, яка перша до них звернулася після того, як він прийшов до тями. І знаємо, що дуже важливо, щоб цей психолог був медичним персоналом, особливо в реанімаціях. 82% пройшло через реанімаційне відділення. Це дуже великий відсоток. І знаючи, наскільки все це дуже важко, коли він прокидається після наркозу, він ще не знає, що у нього. І потім, коли бачить, тут дуже важлива моральна підтримка першої людини, яка буде коло нього. Коли, скажімо, або міною, або ракетою стирається обличчя, або вибиваються очі, і мама не впізнає свого сина. Це саме важке, що можна побачити наяву тут, в наших стінах. Я виходжу. Вони всі дуже важкі. Виділити важко майже неможливо, тому що більше 80% вкрай важких, які на апаратах штучної вентиляції легень, які не прогнозуються зовсім. Якщо десь задержали евакуацію під час обстрілів, якщо десь не справилися із питанням, які стосуються вітальних функцій, ми бачимо, що зовсім другий вихід цієї ситуації. Важкого вилікувати не всі можуть.
кожного дня ми приливаємо десятки літрів крові для того, щоб поповнити те, що втратили наші воїни на полі бою, на лінії фронту. В середньому ми порахували, що кожний з них втратить від 700 мл до літра крові. А деякі літри, у нас нема свого банка крові, ми одержуємо кров, але ми проводимо акції, які дозволяють нам трошки це питання вдосконалити і зробити маленький запас. Ми наскільки переповнені, що важко представити, що було це 2-3 роки тому. Сьогодні люди із Донецької, Луганської, Харківської, Херсонської області наймають автобуси і вже в 5 ранку займають чергу в нашу лікарню. Ми ще до цього проводимо спеціальні дні, де приймаємо сім'ї героїв і допомагаємо тим людям, які відправили свого батька, свого нареченого, свого чоловіка на війну, трошки підремонтувати їхнє здоров'я. Це у нас кожного дня оперують з нами і американці, і австралійці, і інші хірурги, які об'їздили майже всі країни, які воюють. Ми бачимо, що сьогодні цей потік, який йде через нашу лікарню поранених, він, мабуть, самий-самий важкий у світі. Вони це кажуть, не ми. Вони кажуть, що по кількості таких операцій нема сьогодні порівняння ніякого. Там, де вони були, в самих найгарячіших точках, велика група американських нейрохірургів будуть оперувати з нами. Ніхто не йде додому, ніхто не каже, що у нас вихідний день. Уже майже всі хірурги більше 700 днів працюють без вихідних і без відпусків. Напружено, важко, але працюємо.